Емінем, як відомо, у поті чола працює над своїм 8-м студійним альбомом. Робота над новинкою анонсувалась досить давно. А от коли саме зможуть її оцінити численні прихильники таланту репера, не повідомлялось. Лише зараз представники лейблу Shady Records, який відповідає за реліз нового матеріалу виконавця, вирішили відкрити завісу таємниці. Отже, поки що безіменна платівка співака побачить світ після 27 травня. Однак детальніше окреслити дату виходу диску команда Емінема не поспішає. Водночас керівництво компанії звукозапису підтвердило наміри артиста вирушити у турне у другій половині цього року. Гастролі Slim Shady, очевидно, відбудуться на підтримку нового альбому. Зокрема, на офіційному сайті музиканта поки що значаться його серпневі виступи у Європі, у тому числі в рамках різних музичних фестивалів. Організатори турне сподіваються пізніше розширити цей графік. Джастін Тімберлейк так само готує свій новий студійник, повідомивши раніше його назву і точну дату виходу. Так, реліз диску The 2020 Experience відбудеться 19 березня. Тим часом завзятий артист уже представив черговий сингл з платівки. Пісня «Мірас» поки що має лише аудіоверсію, проте тривалістю 8 хвилин. Варто зазначити, що це вже четвертий трек із нової платівки, який змогли почути фанати артиста. Пісня «Suit and Tie», на яку зараз знімається кліп, була презентована всередині минулого місяця. Інші дві композиції «Push a Love Girl» та «Sit Girl» Джастін вперше виконав під час свого першого виступу за 5 років, що відбувся минулого тижня у рамках концерту на честь Суперкубка. Чи отримає власний кліп трек «Мірас» наразі не повідомляється.